офіційний представник держави. І я зразу сказав, держава гвалтує свого господаря, слуга гвалтує господаря громадянина. Це нормально? Це ненормально. І ми тоді пішли під оцим прапором, і оцим вогнем ми спалимо той непотріб, цю прокуратуру, цю міліцію, цей непотріб, весь цей непотріб. І ще вибір. Кожен день ми робимо якийсь вибір. Багато виборів ми робимо кожен день. Але часто цей вибір загострюється до вибору між чечевичним варевом або первородством. Наш час це звучить так, між ковбасою або гідністю. Всі, хто тут, ви вибрали гідність, а не ковбасу. І дуже рідко, принаймні, хоч раз в житті, а буває так, що людина життя проживає і не проходить через цей вибір свобода або смерть. Через цей вибір, через який, про який зараз Попад Грушевського говорить на весь світ, на всю Україну, на весь світ. Напад Грушевського, цей колокол Грушевського, де наша молодь, наші юнаки проходять оцей вибір, свобода або смерть. І знаєте, що буває після того, як пройдеш цей вибір? Буває те, що нічого не страшно. І вони нічого не бояться. І їх не можна зупинити, нас не можна зупинити. Ну а тепер трошки для посмішки. Дорогі брати і сестри, ви знаєте, от хожу і дуже часто чую москальську мову. Не російську, а саме москальську. Це мат. Мат – це москальська мова. І кожен з нас може побачити, звідки в нього москальського, це наскільки він використовує оцю грязну мову. Пам'ятайте, мат – це москальська мова. Якщо не хочете бути москалями, почистіть себе. Як вчора, як не вчора, як на водохрещення. На водохрещення ми пройшли вогняне хрещення під Духом Святим. І це передбачає оцей мат, оцей непотріб. І останнє. Тут уявлено, що формується Національна гвардія. Радіївська сотня першою записалась в Національну гвардію. Я запрошую всіх, хто вважає себе українцем. Я закликаю всіх стояти саме в Національній гвардії. Отам спільна справа, там записують. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо пану Василю з Полтавщини, з Полтавщини, який навчався в Америці. Організатору Радіївської ходи. Його краплина дуже велика, дуже велика. Дякуємо! І кожен може так, кожен, цеглинка до цеглинки, камінчик до камінчика, ми будуємо нашу націю, нашу землю, де будуть жити наші діти, де будуть жити наші дружини, наші нащадки. Дорогі друзі, я також хочу приємну новину сказати. Зараз в інтернеті, в соцмережах вивісили прізвища і номери телефонів всіх, я не знаю, чи це хакери, всіх, коротше, вибачте за слово таке, всіх членів партії регіонів.
Тому, будь ласка, дзвоніть, вітайте. І так, також я хочу нагадати, особливо ті, хто користується зараз телебаченням, інтернетом, в прямому ефірі дивиться нас. І вам кажу, що зараз на Майдані, завтра буде ще холодніше. Так, вітаю. Потрібен теплий одяг для хлопців, для всіх. Потрібне взуття, потрібні шкарпетки вовняні, це дуже важливо. Будь ласка, хто може, долучайтеся, передавайте. Звичайно, і по можливості передавайте гроші. Є чи через своїх друзів, якщо ви там боїтеся, не знаєте рахунки. Чи яким чином передавайте сюди на Майдан. І все піде у справу. Справу нашої перемоги, нашої боротьби. Дорогі друзі, зараз, будь ласка, відео. Наш оператор, технік увімкне, як відправляли зі Львова людей, відправляють зараз, я не знаю, в прямому ефірі сюди, на Київ. Нам на підмогу! Слава Україні! Це агітаційний пробіг дорогами Львова. Мета – мобілізувати добровольців на допомогу учасникам Євромайдану. Організація автомобілістів під назвою «РПІФ» до раю не пускають, використовує різні транспортні засоби, легковики та автобуси. Один з організаторів акції Іван Спринський каже, що зараз важливо виявити персональну ініціативу і прокинутися для боротьби. Не потрібно чекати громадських певних організацій чи політичних секторів. Треба брати відповідальність в такий час, як зараз є, а я думаю, всі зрозуміють, який зараз настав час. Треба брати відповідальність персонально на себе, ставати персональним лідером і організовувати і піднімати людей. Тому що є ті, хто проснулися, а є ті, хто ще сплять. І не хто проснулися, лежить велика відповідальність, вони не можуть просто тихо сидіти і мовчати. Для Євромайдану займається також спільнота «Автомайдан Львів». Всього зі Львова, за даними з різних джерел, у вівторок вирушило від 400 до 500 людей. Зараз до Львова від'їжджає більше людей, ніж повертається, повідомляють в організації під назвою «Штаб національного спротиву». Зокрема, до Львова повернулося 17 жінок, які тривалий час працювали на кухні Євромайдану. Зараз Харків, Харківський Євромайдан, Петро Пилипець. Наживо! Слава Україні! Ну, друзі, зараз вас тут небагато. В принципі, я можу сказати, що в Харкові збираються людей насправді ще менше. Ну, це не є плюсом або мінусом, це є просто реальністю. І це історична реальність. Треба розуміти, що Схід України стільки винищували, і це історично. Дуже пощастило Заходу України, що від радянської окупації не стільки жертв вона забрала на Заході. На Сході реально, там реально був геноцид. І найкращих людей винищили. Це був квіт нації. І що, для того, щоб відродитися, для того, щоб відновитися, для того, щоб люди відчули свій патріотизм всередині серця і стали державниками, стали громадянами нашої держави, треба ще працювати. І це ще не одне покоління має змінитися. Особливо, коли цей Савок піде в небуття. Хотів би розповісти для тих, хто не чув, я декілька тижнів тому приїжджав в Київ і розповідав про нас. Стоїмо ми з 21 листопада, так само як і Київ. Стоїмо щодня, виходить і декілька сотень, і до декількох тисяч. Максимальна цифра в Харкові виходила 7 тисяч людей. Але треба розуміти, що чого варті ці люди. Нам в Харкові за цей період, це більше двох місяців, спалили більше шість автівок активістів харківського Євромайдану. Це і лихові автівки, і мікроавтобуси, які ми доставляли речі на Майдан, які ми доставляли людей на Майдан.
Один з мікроавтобусів вартість 30 тисяч доларів ми відновили за власний кошт власнику ці гроші. Спалили автівку жіночці, яка прорив бутерброди привозила і чай, забезпечувала майданця. Тобто ці тітушки, ці наймані Кернесами, Довкіним, хулігани, бандюки, вони зупиняються не перед чим. 24 грудня був здійснений напад на мене безпосередньо, як на одного з найактивніших координаторів Харківського Євромайдану. Я думаю, хтось в новинах обов'язково це бачив. Саме в цей день була синхронна здійснена атака на Тетяну Чорновіл, на мене в Харкові і на активіста Євромайдану Тернополя, якщо я не помиляюсь. Тобто це була синхронна дія, синхронна провокація. Ну, про Чорновіл, звісно, всі знають, про інші міста трошки менше, то я вам трошки розповів. Далі ми стоїмо. 11 і 12 січня в Харкові пройшов всеукраїнський форум Євромайданів. По три делегати від місцевих Євромайданів, вони самі обирали, і за кошти цих Євромайданів люди приїхали до Харкова. Не за кошти олігархів, навіть не за партійні кошти, а за кошти майданів. І в принципі це є європейська традиція, коли люди самоорганізуються і приїжджають, і виробляють правильні рішення. Були рішення щодо координації, ми не створювали ніяких структур, там були провокації, що це форум організований владою. То як в Харкові, коли проти нас така шалена дія, як ми можемо бути провладою? Ну це є нонсенс. Ну, нехай це залишиться на совісті тих опозиціонерів, які озвучили цю несолідність. Є декілька тез, що ми пропонуємо від Харкова для всеукраїнських майданів. Це перше, визнання, що Янукович не є легітимним президентом. Він здійснив державний переворот в Україні ще в 10-му, зараз він його визнав, що уряд є легітимним здійснювати перемовини. Обов'язково опозиція спільно з Майданом має проголосити тимчасовий уряд, який має керувати цій країні. Державна самооборона неодноразово має реалізувати всі наші цього тимчасового і встановлення. Я хочу вам сказати, що силові, але це національних структур гарантії проголошених опозицій влади. І вони дивилися. Піднявся і Харків, і Луганськ, і Південь піднявся України, щоб ви не всі ці віруси, що Україна розповідає ніяким чином. Це є штучно придумане маніпуляція. Світляки, які хочуть жити в Україні, незалежні цивілізовані держави. Тому ми спільно з вами розповідаємо. Ну такі якби тези. Далі ми слів, ми перейдемо до тіла. І я хотів би, щоб ви розуміли, що є опозиція, іноді вона не допрацьовує, але ми разом їм допоможемо реалізувати нашу спільну перемогу. Так чи ні? Дякую, ще побачимось, нам все добре. Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Давайте подякуємо! Дякуємо! То ще раз попрохали сказати, як мене звуть, Дмитро Полипець, координатор Харківського Євромайдану. Дякую, ще раз. Питайте, що? Так, люди, я хочу зробити оголошення дуже важливе для тих, хто має дуже багато питань, що робиться на Грушевського. Щойно ми були там. І спочатку хлопці дуже так мене намагалися і прикрити щитами, і там шолом на голову вдягнути. Я знала шолом, ми зі священниками помолилися. Там дуже багато простих людей. І не треба говорити кривди, бо там Грушевської ніякої. Там стоять прості люди. Прості хлопці, прості дівчата, старші жінки, старші чоловіки, абсолютно всі самі люди, які стояли на Майдані в тому числі. Там стоять проти дуже багато волонтерів, вони носять їжу і ну, там зараз бертут хлопців, я бачив на горі, хлопців вони схопили. Наразі ситуація така, що там тихо, спокійно.
спокійно наразі, та, там просто час від часу спалахи салютних фейерверків, і палиться шина, і цей, господи, Беркут, поливається все водометами. Поки ми зайшли ще в медпункт, записали два важливих оголошення. Їм потрібна відповідна техніка, їм потрібні корсети шинні, їм потрібні спеціальні якісь нові подушки їм потрібні, і ще якісь спеціальні призми. Я все це виклала на Фейсбук. Ці всі речі потрібні медикам. Я взяла, лишила всі телефони і сказала, що в разі чого будуть нас інформувати. Ми дуже багато, ми довго молилися зі священниками, і ми там дуже близько. Ми були реально на лінії вогню, там, де він горить. І я звертаюся до простих людей. Люди, майте совість, пройдіть елементарно сюди. Тут і все. Це єдине, що я хотіла сказати, просто від себе, від душі. Мені наразі там шолом був не потрібен. Я дуже дякую тим хлопцям, які там не бояться стояти. Всіх просто людей дякую ще раз. Дякуємо. Дякуємо. Дівчат, звичайно, я не закликаю туди йти, боронь Боже, але все, ми розуміємо, діти, дівчата, жінки, це не до вас звернення. Це звернення до хлопців, які можуть стояти, чоловіки, можуть стояти вночі, і їм буде не холодно. Жінки і дівчата залишаються тут чергувати. Добре? Все, ми з вами гріємося, стоїмо тут і тримаємо нашу територію. Як і тримали її завжди. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Інформація з передової, бачите? Дивилися, потім вирішили самі піти. І дійсно, там все видно. Дуже просто, можна подивитися. Дорогі друзі! Все там є, не хвилюйтеся. Я от хочу прочитати, вже тут була інформація, власне, що один із членів партії регіонів вийшов з цієї партії Кіровоградського району міста Дніпропетровська. У місті Дніпропетровську. Я Беззуглий Олексій Леонідович, депутат Кіровської районної, Кіровської районної у місті Дніпропетровської ради, безпартійно заявляю, що про вихід із фракції партії регіонів. Я до останнього моменту сподівався, що Бог та мудрість політиків збереже цю країну від громадянського протистояння. І помилявся. Прошу пробачення свого народу за те, що так думав. Ось така заява. Дорогі друзі, тут ще є акція посольством в Австрії. Ніби Австрії. Влада Австрії терміново готує арест на всі активи Клюєва. Сполучені Штати провадили далі гарні новини. Сполучені Штати запровадили санкції щодо українських високопосадовців. За словами журналіста Сергія, Лещенка, ймовірно, до списку увійшли Віталій Захарченко, Віктор Пшонка, Лукаш, Калісниченко, Олейник. Ось таке. І ще. Привіт, друзі, прошу хвилиною мовчання вшанувати загиблих наших побратимів. І після цього в Фейсбуці, в соцмережах є інформація, що як допомогти мамі, власне, Сергія Нігояна. До речі, сьогодні в Давосі розпочалося все хвилиною мовчання. Так що сьогодні це реально просто люди розуміють все, що тут відбувається. І солідарність, ми підтримуємо Україну і все, що в чому краще.
Я дуже хочу, хлопець вагався, чи вийти розказати вам цю історію, я дуже хочу, щоб ви послухали. Реально. Це наш побратим, будь ласка, вітаю. Розкажи все, що ти тільки що мені говорив. Це дуже важливо. Слава Україні! Я можу, як і усі люди, які спостерігають за подіями, які відбуваються в нашій країні, теж слідкую за новинами в інтернеті. Багато груп, багато різних пабліків, які описують ситуацію, яка відбувається на Грушевського, наткнувся на один пост, де пише хлопець, невідомо скільки років, але мабуть довгорічний, що пише своєму тату. Пише, що його тато офіцер Беркуту. Наскільки я зрозумів, що він один з командирів, які керують ротою загону Беркуту. І пише, що його тато з того офіцер не барикади. Він пише, що тато каже, я українець, я стою на цій стороні барикад, я за народ. І попереджає, тато, якщо ти прочитаєш цей пост, або хтось тобі розповість, знаєш, що віддаючи накази Беркуту застосовувати вогнепальну зброю або стріляти мітингувальників, знай, що там на тій стороні твій син. І що ти можеш навіть сам вбити свого власного сина. Тобто дивіться, що відбувається, що влада, наша злочинна влада направляє дійсно брат на брата. Ми воюємо одне з одним. Це дійсно ненормально. Якщо я не знаю, якщо хоч хтось почує, або хтось перко, то почує, що їй-богу, ви з власними дітьми воюєте, ну подумайте, поки не пізно, поки не натворили поганих справ. Так. Ну, ось Бог бачите, як виходить. Тому така от історія. Слава Україні! Дякуємо! Дорогі друзі, з нами Вінниця. Чоловік хоче також достукати. Каже, що це єдиний спосіб до цих бандитів, я не знаю, до них теж хочеш стукати. І до народу, до нас. Доброї ночі всім українцям. Мене звати Віталій Середа, я родом в Вінницькій області, в селищі міського Кеполіта. Сидячи за моніторами з інтернетом, перед телебаченням, думаю, яким чином міг би я звернутися до органів, зокрема, до Міністерства внутрішніх справ та Збройних сил України. Я працюю в Києві майже 10-й рік в будівництві різними спеціальностями, так як багато і ви, це і арматурником, і бетонером, не буду всіх перечисляти професій. Хочу звернутися до працівників Міністерства внутрішніх справ. За цих подій, які трапилися буквально вчора, позавчора. Хочу їм напомнити, що це вони сьогодні молоді, небагато енергії. Я розумію, що за 20 років незалежної України в них не було реальної можливості відпрацювати ті тренування, які вони проводять в своїх військових частинах. Це в них перша нагода за 20 років, і вони цю можливість використовують, на жаль, на превеликий жаль, на своїх братах і на своїх сестрах. Мені соромно. Тому продовжую звертання до вертоліці. Зараз їм по 20-30. Ну їм буде і 65, і 70, якщо, дай Бог, не доживуть. І що вони потім, коли будуть сидіти, якщо доживуть на лавочках, на пеньках, там, в селі, де вони проводити, вживати віку, як то кажуть. Що вони онукам своїм скажуть, коли онук, виходячи до діда, спитається діду, а що тебе спонукало служити чи виходити на майдани, на вулиці Києва і бити, стріляти в своїх людей? І я думаю, що їм він не знайде відповідь, йому буде дуже соромно. І також його син, якщо його є син, його внук, якщо є внук, його правнук. Їм буде соромно за свого діда. І мене до собі думати, а може змінити мені прізвище своє, чи виїхати десь в іншу країну, щоб не соромитись. Наприклад, також це я їм якби все зараз вони в масках, в шлемах, їх не видно, вони думають, що ніхто їх не знає. Пройде 10 років, 20, 30, 40. Зараз створюється історія.
рано чи пізно прізвища будуть знати люди, хто стріляв мирних українців. Тому я хочу, щоб вони задумалися перед тим, як направляти зброю. Я сам служив в Збройних силах України, тому я знаю. Як перед тим, як направляти зброю у натовп мирних українців, хай він собі подумає, що він зможе сказати через 40, 50 років своїм нащадкам. Чи не буде йому соромно за те, що він зараз просто він не розуміє, що він робить. Також хочу звернутися до представників, включаючи там Міністерство Збройних сил України, вищих чинів, це, наприклад, генеральний полковник військових частин. 20 років, наскільки я дивлюся, ви, шановні українці, дивитесь телепрограми, новини, і ви чуєте одне, що військові не забезпечують ні житлом, ні умовами, ні належним чином. Але зараз я не бачу ні одного і не чую, щоб військові, наприклад, проявляли проявляли свою волю разом з вами, з простими громадянами України. І не потрібно ділити Україну на схід, на захід, на центр. Це одне слово Україна. Багато є чого сказати, тому всім хочу побажати міцного здоров'я. Хочу нагадати всім, що все, що ми не робимо, за наші неправильні вчинки будуть відповідати наші нащадки. Тому всім міцного здоров'я, злагоди, поважайте друг друга, одне одного. Також ще буквально пару слів. Я думаю, що нам не потрібно дивитися на Європу, на Євросоюз. Ми самі Європа. Ми за часів Радянського Союзу, зокрема СССР, були найкращою країною пострадянського простору. Тому моя мета в житті, щоб не наші українці, незалежно від галузі і спеціальностей, їздили до них, а німці приїжджали до нас на навчання, італійці, французи. Дякую за увагу. Всім міцного здоров'я. Слава Україні! Дякуємо. Дякую Вінницькій області, молодому чоловіку. Зараз славень України, Руслана. Всі Руслана до нас приєдналася. Ми, до речі, з собою взяли ікону, туди віднесли і там лишили Микульки, так що мені вже легше після цього. Мене запитали до мілітарик, я так посміхнулася, кажу, зі мною завжди. Рівна година, всіх вітаю, що ми вже простояли на годину більше. Третя година. І як в нас вже правило вмикати, щоб всі бачили, скільки людей стоїть на Майдані, оскільки найкраще показати, що ми тут є, це вмикнути наші ліхтарики. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, братям українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воженьки, як роса на сонці. За паною дніми, браття, у сході сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття,
знаєте, я вже десь як 6 днів не бачила хати своєї. Як виїхала 6 днів тому, взяла потрібні речі, і так ще 6 днів, а може більше навіть, від четверга. І я зараз хочу помолитися. Ми всі знаємо, що це непросто і що це дуже довго. Але я дуже хочу попросити зараз Бога. Давай так всі разом зробимо зараз у цій молитві. Боже, зроби так, щоб ми чим швидше потрапили назад всі додому. Слава Ісусу Христу! Бог наш завжди і по цей час і на віки віків.